всем приветики 9 а, я вам зараз покажу шестика вы действо вот то все вот то все что стоит то наш в лыке распродаж так три китрывая 23 рик 7 -й, 8 -й, 6 -й месяц все распродаем продаем 50 от кто хочет проехать можно получается онлайн замолвить все питание в чему сами покажу что можно взять сами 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 дешевый зараз без ремни Щоб було три циліндри, щоб був передок. Самий дешевий трактор. То не лякайтесь, то не замануха. Трактори тут ні по 7-8 тисяч баксів стоять, як всюди. Да, По-перше, то що то розпродаж. А по-друге, що саме по собі моделька дуже класна, дуже бюджетна. То називається Scout. Ну, хай вас то не смучає, навіть то не довіряє Scout. Sintay 180, 120, 220 От такі чули, Ото вони. база. Повністю КПП, коробка передач, ходова частина, мости, задні, три мост, тряточки, все сінтай. Єдине, що ставилось сюди, то доставили сюди круті КМОські мотори. КМ-385 ВТ, як Донфенку. Коробка така: центральна йде. 6 перед 2 назад. Звичайно, з одного речага працює, є блокіровка перевірена. Не одним роком експлуатації, то не якісь там ноунейм, то, помімо того, саме дешеве, що можна взяти, то трактор не ноунейм, не непонятно що. То Сінтай, то з кемовським мотором, з Кінтаровським, тобто свої гроші він вартував і до знижок 100%. А зараз то взагалі шара, то взагалі шара можна взяти. Ходова йде адекватна, а вузкакаліни, він де 110 передній передньому кулаковий, але на його потужність, на його говорити, воно буде собі, йому вистачить того. Йому вистачить того. Вага десь в районі тонни, повний привід, гідропідсилювач є. Тракторець дуже компактний, дуже маневрений, За рахунок передка він такого вже потяне ззаді пуга, фрезу нормальну, косу нормальну, польську, адекватно, все навісне повністю буде працювати. Економічний тракторець надійний і сам бренд скаут по собі завозить зараз 40, 100, 130 90-сильні, паутійнікі. Тобто а, трактора завозять вже великі, тому, а, рівень якості теж хороший в цих тракторах. Тому, друзі, хто шукав знову ж таки дешевого трициліндрового тракторця, без ремнів, повнопривідного, зверніться увагу на а, ці модельки, дуже приємні. Або на будь-яку іншу, яка стоїть тут на початці. Доставочка безкоштовна, без передплати, всі розрахунки на місці, по отриманню. От того звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти за такими або якимись іншими тракторцями. Всім, друзі, гарного дня, всім части, підписуйтесь на канал. Пока-пока!